У Миколаєві знову скандали з харчуванням дітей. Чиновники хочуть нав'язати десяткам навчальних закладів міста одного годувальника, тобто підігнати усіх під єдиного постачальника, єдину кухню та бухгалтерію. А це означає масові скорочення у багатьох закладах, які зараз самі собі господарі вибирають, у кого купувати продукти, тримають своїх кухарів та рахівників. До того ж, за їжу платити доведеться дорожче. Та найбільше батьків непокоїть якість харчування дітей, адже мова йде про комунальне підприємство, яке має у місті недобру славу. А любиме блюдо є? Миколаївські батьки разом із дітьми протестують проти планів влади годувати всі дитячі садочки і школи через комунальне підприємство. Комбінат громадського харчування, або КОП, як його називають у місті, знаний як постачальник гнилих овочів та маргарину замість масла. Два роки тому кожна десята школа та кожен п'ятий садочок відмовилися від його послуг. Мій дитинок питався і на КОПі. Я можу порівняти, яка їжа. Ребенок сейчас приходит с садика сытый, довольный. Раньше, забирая с садика, мы бежали домой покушать. Мы знаем, где купили эти продукты. 11 дитсадків та 6 шкіл, які самостійно закуповують харчі та готують обіди, утримують кухарів і бухгалтерів. Та чиновники порахували, об'єднавши бухгалтерії закладів і при одному постачальнику харчів, місто зекономить майже 6 мільйонів гривень. Ми не можемо емоції одних людей переводити в 5-8 мільйонів гривень. Якщо у вас є такі кошти, давайте їх в бюджет міста Миколаєва, і тоді буде залишатися все, як є. Факти порівняли витрати на прикладі двох садочків. Один самостійно купує продукти і готує обіди. Триразове харчування на день тут коштує 26 гривень 50 копійок. Продукти і кухарі іншого садка від комунального підприємства. Вартість харчування – 44,20. В обох садочках 70% вартості сплачують батьки. Якщо нас переведуть в КОП, через КОП мы будем питаться, мы еще и платить будем, понимаете, намного больше. Это 400 гривен в месяц. На Коповському саду це 600 гривень в місяць буде. КОП закуповує продукти за цінами вищими за ринкові. За даними системи Прозоро, у лютому літр молока тут купували по 21,40. А дитсадок знайшов молоко на 4 гривні дешевше. Тільки на хлібі ми економимо на одній буханці 3,50. Директор КОПу не приховує, третина вартості харчування дітей – це витрати підприємства. 30% йде на наші затрати, остальне – на продукти питання. Заробітна плата, комунальні услуги, обслуговування техніки, ремонт техніки, адміністративні затрати. Цьогоріч на харчування дітей місто витратить 120,5 мільйонів гривень. Чи перекриє економія на кухарях і бухгалтерах? За високу вартість продуктів і видатки на утримання комунального підприємства невідомо. Чиновники відмовляються від коментарів. Та найбільше занепокоєння батьків – якість харчування. Олена Горячева, Даніл Сліж, «Факти. ICTV». Підписуйтесь на канал «Фактів ICTV» у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.